Кілометр за кілометром просувається техніка дорогою, що веде до міжгір'я. Там, де асфальт вже встелили, хоч на роликах їдь, нема до чого й причепитись, кажуть місцеві. Не можуть натішити, що такий якісний автошлях скоро з'явиться і на Міжгірщині. Переконані, це привабить ще більше туристів. Там, де вже завершені роботи, там гарно, да. Звісно, задоволений. Ну, я не можу знайти тут нікого, щоб хтось був незадоволений. На Пилипець і на Синевир і так далі. На озеро Синевир, Колочава, Боржава. Супер, що роблять дорогу. Дуже погана дорога була. Треба було часто міняти ходову підвізку і так далі. Дорожники фірми «Онур», що виграла тендер на проведення ремонту дороги з сполученням Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я, вже перетнули межу Воловеччина-Міжгірщина. Торік вони відновили ділянку до Воловецького перевалу. Наразі на цій ділянці автошляху тривають підготовчі роботи. Дорожники знімають верхній шар асфальту для того, щоб згодом встелити тут нове покриття. Перші кілометри якісного покриття встелять вже у найближчі дні, аж до села Іски. Наразі тут працює фреза. 15-20 сантим на забрі, потім бетон, потім асфальт. Один кілометр, один день робота фреза. Попри проблеми з фінансуванням, ремонт автошляху з сполученням Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я продовжився. Зараз фірма «Онур» виконує роботи у борг. До слова, фінансуються ці роботи з дорожнього експерименту, тобто надходження від перевиконання закарпатською митницею планових показників. Однак цього року ці показники суттєво переглянули. Зараз цього року настільки високі поставили показники планові митниці, що вона не кожен місяць їх навіть виконує, не те, що перевиконує. Тобто, ну, фактично обрубали це джерело фінансування для Закарпаття, так само, ну, і для більшості інших областей. В минулому році компанія турецька «Онур» продовжила виконання своїх договірних зобов'язань без фінансування. Відповідно, кошти керівництва обласної адміністрації спільно з депутатським корпусом будуть вирішувати, звідки це профінансувати. Проте, незважаючи на обставини, дороги в області продовжують відновлювати.